Друзі, вітаю! Подивіться на цю красу. Це м'ясо готувалось із попереднім замочуванням у маринаді. М'ясо соковите всередині і з красивою рум'яною скоринкою, присипаною спеціями. Запечений шмат шиї, ошийку. Таке м'ясо чи то запекти, чи то закоптити ідеальне. А якщо із улюбленим соусом або хроном, обов'язково готуйте, не пошкодуєте. Спочатку готую маринад. На 1 кг м'яса потрібен 1 літр маринаду. Ви розраховуєте відповідно від ваги вашого м'яса. У мене 2 кг м'яса буде маринуватись таким чином. Тому, відповідно, готую на 2 літри маринаду. Взяла половину води. Тут у мене 1 літр. І додаю половину солі, 1 столову ложку. Ще одну додам пізніше. По 1 столовій ложці чорного перця горошком та коріандру, 5-6 листочків лаврових і на вогонь. Як тільки закипить, одразу вимкну і залишу до повного остигання, щоб маринад настоявся. Переливаю у глибоку ємкість, в якій буду маринувати м'ясо. І так як у мене 2 кг м'яса, то має бути маринаду 2 літра, тому додаю другу половину води та солі. Ось такий симпатичний шмат шиї, ошийку буду сьогодні маринувати. Підходить, звісно ж, люба частина свині, лопатка, клуб, що є. Зрізаю трохи усе зайве і що не подобається. Цей шматок вагою 1 і 300 г. І ще буде один шматок теж шиї, вагою приблизно 700-800 г. Замочую у маринаді м'ясо, накриваю плівкою і забуваю за нього в ідеалі на 3-4 дні, але мінімум на 1 добу. Мариную в холодильнику. Пройшло 3 дні. Дістаю м'ясо, його промивати не потрібно. Обсушую серветкою і готую присипку для ароматної скоринки ззовні м'яса. Коріандр 2 столових ложки, подрібнюю його в ступки. Так буде це більш інтенсивний аромат. 1 чайна ложка свіжомеленого перцю, 1 столова ложка червоної солодкої паприки. У мене за кольором трохи світліша, бо це домашнє. Залишу посилання, як її робити. Коли цікаво, дивіться. Та 1 столову ложку улюбленої любої приправи до м'яса. У мене це хмелі сунелі. Універсальна. Вона збагатить смак. Щоб спеції краще розкрились і рівномірно розподілились по шматку м'яса та тримались на поверхні нього, додаю 3-4 столових ложки олії рослинної, рафінованої, звісно ж. І олія створить ще маслянистий шар, який вбереже м'ясо від надмірного висихання. Має утворитись ось така кашоподібна маса. Рівномірно розподіляю усі спеції по поверхні м'яса. М'ясо вже готове до запікання. Перекладаю його до рукава, або можна ж випікати у фользі. Вибір за вами. Проколювати його не потрібно. Температура в духовці 180 градусів, режим конвекція вверх та вниз. І час випікання залежить від ваги, звісно ж, м'яса. Орієнтуюсь просто, запам'ятавши одне просте правило. 1 кг м'яса – це значить 1 година в духовці. Якщо у мене 2 кг, значить моє м'ясо буде випікатись 2 години. Таке м'ясо ще ідеально підходить для копчення. Обов'язково спробуйте. Рекомендую. Подивіться на цю смачну красу. Запахи при випіканні були на усю хату. Соковите, не пересушене, зверху ароматна скоринка і спеції. Готуйте при нагоді обов'язково. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими і до нових цікавих відео!